В ефірі телекомпанії «Круг новини», в студії Тетяна Сарнацька. Вітаю вас. Сьогодні у випуску. Будинок номер 70 по вулиці Катеринській, відомий як прибутковий будинок Серебренникова, потребує відновлення. На вулиці Канатній встановили інклюзивний дитячий майданчик. До 230-ї річниці взяття турецької фортеці Хаджибей історики-краєзнавці підготували виставку «Козацька слава Одеси» на місці подій в парку Шевченка. Одеса може залишитися без тепла. Прес-служба НАК «Нафтогаз» опублікувала список боржників. У список потрапили і підприємства Одеси і області. Ситуація з браком коштів на балансі комунального підприємства теплопостачання міста Одеси знову ставить опалювальний сезон під загрозу зриву. Мінімальна сума, яку має внести КП теплопостачання міста Одеси, становить близько 200 мільйонів. При цьому загальна заборгованість – понад 800 мільйонів. Нещодавно міська рада погодила виділення ще 215 мільйонів КП ТГО, в тому числі 80 мільйонів на погашення заборгованості за газ. Нагадаємо, тепловики просили 315 мільйонів, однак такої суми не виявилося в бюджеті. До цього міськрада вже неодноразово виділяла підприємство кошти на погашення боргу. Як заявив заступник міського голови Павло Вугельман, було проведено фінансовий аудит, який показав, що за існуючих тарифів підприємство приречено бути збитковим. Нібито собівартість тепла перевищує тариф на 40%. Ось тільки з результатами цього аудиту депутатів чомусь забули ознайомити. Подібна ситуація повторюється з року в рік. КП ТГО стверджує, що винує всьому заборгованість одеситів, а міська рада продовжує знову і знову голосувати за виділення грошей з бюджету, спонсоруючи підприємства за рахунок податків тих самих одеситів. Більш ефективної стратегії вирішення проблеми міська рада поки не виробила. В Одесі прийняли рішення відмовитися від централізованого гарячого водопостачання. Як стало відомо, відповідне рішення затвердили 26 вересня на засіданні виконкому Одеської міськради. Згідно його, комунальне підприємство теплопостачання міста Одеси більше не буде надавати місту свої послуги. Однак на підприємстві зазначають, що поставляти одеситам гарячу воду практично перестали ще в 2017 році. Це не завадило міській владі багаторазово виділяти своєму комунальному підприємству додаткові кошти у розмірі 100-150 мільйонів гривень на зарплати співробітникам. Тріщини, карниз, що руйнується, облізла штукатурка. Так виглядає фасад старовинного будинку по вулиці Катеринській, 70. Відомого одеситам як прибутковий будинок Серебренникова. Елементи декору можуть обрушитися в будь-який момент, тому терміново потрібна установка захисних споруд. Однак міська влада не поспішає робити активних спроб виправити плачевний стан. Будівля на Катерининській, 70, кут Великої Арнаутської, 54, відома одеситам як прибутковий будинок Серебренникова. Ця будівля прикрашає Одесу з 1901 року завдяки архітекторові Семену Ландесмену. Саме тому, хто звів міст Коцебу і театр Сибірякова. Фасад виконаний в стриманому стилі, але з елементами барока. Проте роки беруть своє, і з часом будівля виглядає все більш зношеною. Люди впевнені, реставрація необхідна. Судя по тому, які тріщини здесь, то вероятнее всего, что да. Крім того, будівля в такому стані загрожує безпеці городян, адже поруч знаходиться зупинка громадського транспорту. Камені, елементи ліпнини, шматки карниза в будь-який момент можуть обвалитися. У місцевих жителів є всі підстави турбуватися за свою безпеку. А не дай Господи, буде проходити ребенок маленький. Конечно, це все дуже опасно. Після реставрації ця будівля набула б більш презентабельного і доглянутого вигляду і могла б стати візитною карткою міста, справжньою знахідкою для туристів і фотографів. Втім, як і сотні будинків в центрі Одеси, які зараз виглядають плачевно і потребують термінового відновлення. Весь город треба приводити в порядок. Всі ці дома, які розрушаються, це стоїть того. Це архітектура нашого міста, тому я вважаю, що все це треба привести в порядок. Ну, плюс туристам буде приємно і жителям міста. Ти йдеш, тобі на голову нічого не валиться. Обнадіює те, що будинок на Катеринінській внесений в міську комплексну програму збереження і розвитку історичного центру Одеси на 2019-2021 роки. Однак, коли проведуть реставрацію, точно невідомо. Поки ремонтні роботи не розпочаті, місцеві жителі просять хоча б встановити захисні споруди, щоб запобігти нещасним випадкам. Халтура міських комунальних служб становить небезпеку для життя і здоров'я одеситів, причому оплачується вона з кишень самих жителів. Листи на сайт звернень громадян не дають ніякого ефекту.
У дворі будинку номер 116 по вулиці Академіка Корольова комунальне підприємство теплопостачання міста Одеси замінило трубопровід. Минуло тижнів з два, а яма так і стоїть. Високопрофесійні фахівці навіть не утеплили труби. Зате залишили номер свого телефону. Напевно, думають, що такий прояв казенної вічливості позбавляє від необхідності працювати. Місцеві жителі написали на міський сайт звернень громадян. Представители коммунального предприятия не появляются. Звонили по телефону, указанному на ограждении. Отвечают, что не могут завершить работу, потому что нет бензина. В наш дом и так в отопительный сезон проходит невысокая температура в систему отопления. А при таком положении ситуация и вовсе будет катастрофической. В течение одной какой-то там двух дней они работы сделали и так и все бросили. Ну там трубы наварили какие-то, поменяли и все. Без изменений. Вот на машине, особенно здесь, универсам, здесь еще половина дороги закрывает эти грузовые машины, которые сюда приезжают. Невозможно ни проехать, ни выехать. Ну, нам неудобно, безусловно. Очень неудобно. Хотелось бы, чтобы это все завершилось как можно скорее. Дети гуляют, грязь во время дождя, и некомфорт. А если только говорят, что из-за этого у них только бензина нет, это по-детски, это не по-взрослому. Карга мешканців на міський сайт поки нічого не дала. Можливо, комунальники чекають, поки народ збере гроші на бензин і теплоізоляцію. Подібні речі у нас практикуються. По суті, це форма прихованого шантажу. Але якщо поступатися, порядку в місті не буде ніколи. Олександр Виноградов, Юрій Рух, телекомпанія «Круг». На вулиці Канатній, 101, на кошти одеситів за сприянням депутата міської ради встановили інклюзивний дитячий майданчик. Безбар'єрний ігровий майданчик під назвою «Шериф» адаптований навіть для дітей з інвалідністю. На щастя, сучасне суспільство готово робити запит на бажаний суспільний простір. І яскравий приклад тому – інклюзивний дитячий майданчик на вулиці Канатній, 101, побудований завдяки спільними зусиллями одеситів і депутата Одеської міської ради Ольги Квасницької. Препятствие – це відсутствие фінансування, к сожалению, в нашому місті для таких міст. Для дітей не було денег. Ми обращались в Приморську райадміністрацію, ми собрали 450 подписей на имя Труханова, да, нашего мэра. Нас никто не слышал. Мы ходили в Приморскую администрацию. Промежутки от Куликового поля до второй станции Фонтана. Не было ни одной площадки. Вы знаете, очень были вложены колоссальные нервы, так скажем. Довго ми добивались. Полтора года. Це виявилося нелегко – побудувати майданчик у місті у бажаному районі. Але якщо є бажання, то все вийде, прокоментували одесити. Слава Богу, нам пішли на зустріч депутати. Слава Богу, у нас все вийшло. Ми дуже довго добивались цього. Когда мы остались без площадки на Средней Фонтанской, нашу площадку отдали под стоянку, мы бегали везде. И только Ольга Квасницкая нас услышала. И мы сходили к ней, и она реально нас услышала, она нам обещала помочь. Она с нами была на протяжении этих полтора года все время. И она нам помогла. То есть из ее депутатского фонда были выделены 800 тысяч гривен на эту площадку. Ігрові елементи майданчика спрямовані на розвиток вестибулярного апарату, координації рухів і тактильних відчуттів у дітей. І призначені для того, щоб діти з будь-якими можливостями і здоров'ям могли активно проводити час разом, вчитися і рости. Я хочу поздравити сьогодні всіх одеситів, особливо родителей і діток, які довго час боролись за то, чтобы появилось такое детское пространство вместо демонтированной на Среднефонтанской выставке детской площадки. Вы знаете, сегодня слова благодарности, мои слова благодарности звучат в сторону именно одесситов, родителей, которые сумели организоваться и сумели наладить коммуникацию с властью, с депутатами, с бизнесом, потому что это вот совместный труд. Також дитячий майданчик оснащен необхідними під'їздами для інвалідних колясок. Звісно, ми цього давно дуже чекали, тим більше тут рядом живемо, тут ж нічого такого порядку. Ні порядку, ні красоти не було. Тому дякую всім велике. Так, отлично, живенько.
Дітям цікаво, думаю. Місцеві жителі розповіли, що даний дитячий майданчик вони разом із депутатом Ольгою Квасницькою ретельно опрацьовували спеціально, щоб не було різниці між дітьми. Тепер діти з різними фізичними можливостями з усього району відпочивають разом із батьками. Національний банк України повідомляє про те, що з 1 жовтня нинішнього року монети номіналом 1, 2 і 5 копійок виводяться з обігу. З 1 жовтня банківські установи та магазини перестануть приймати до розрахунків монети номіналом 1, 2 та 5 копійок. Всі накопичення у вигляді цих монет можна обміняти протягом наступних 3 років на платіжні засоби більшого номіналу – банкноти або монети. До 30 вересня 2020 року це можна зробити в будь-якому банку України, а до 30 вересня 2022 року – в Нацбанку і уповноважених банках – Ощадбанку, Приватбанку та Рейфайзенбанк Аваль. У перспективі також планується вивести з обігу 25 копійок, проте поки монети залишаються платіжним засобом. З 25 жовтня також буде введена нова купюра в 1000 гривень. Нацбанк пояснює, що рішення ввести цю купюру продиктоване динамікою збільшення мінімальної зарплатні. 27 вересня виповнилося 230 років з дня взяття турецької фортеці Хаджі-Бей. На місці подій у парку Шевченка історики-краєзнавці підготували виставку «Козацька слава Одеси». Про штурм Хаджі-Бея сьогодні нагадує нещодавне відновлення частина вже російських укріплень – стіна і сторожова вежа в парку Шевченка. 14 вересня 1789 року або 27-го за новим стилем корпус генерала Івана Годовича, 3 піших і 3 кінних полків казаків під командуванням Захарія Чепігі і Антона Головатого піднялися по схилу і змусили турків скласти зброю. Перемога збіглася з православним святом Воздвиження Животворного Христа Господнього. Відзначити пам'ятну дату у сторожовій вежі – зібралися представники козацьких організацій, історики, курсанти морехідних училищ, вихованці клубу козацьких єдиноборств. Вийшли козаки, коней на слова, але козаки не мали чого. Дівчина вина, чорна я трава, між мене люба, розуму злива. Дівчина вина, чорна я трава, між мене люба, розуму злива. У приміщенні вежі розмістили експозицію «Козацька слава Одеси». Безпосередньо на цій ділянці знаходилися турецькі складські приміщення, укріплені так само, як основна частина Хаджі-Бею. Підполковник Захарій Чепіга командував козацьким кінним загоном в авангарді корпусу генерала Годовича і першим підійшов до стін фортеці з боку, де зараз проходить Алея Слави. Те, що совершив тоді Чепіга, це був уже третий его подвиг у стен Хаджи-Бея турецкого. Первые два он совершил еще за год до того, когда он ходил в разведку боем, приводил языков пленных, когда он первый раз сжег военные припасы турок, которые находились недалеко от Провианских складов. Без участі козаків звільнення Північного Причорномор'я могло б затягтися надовго. Вони знали місцевість і володіли досвідом війни з Османською імперією. Після важкої облоги фортеці Очаків російська імператриця Екатерина навіть повернула колишнім запорожцям прапори і гетьманські символи влади. Здесь проходила границя між мусульманською Азією і християнською Європою. І це ще один дуже важливий такий... Важное обстоятельство, которое позволяло нам оставаться в Европе. Единые христианские ценности, как для западных европейцев, так и для нас. Поэтому нашим предкам мы должны быть благодарны. Казакам за те, що вони зберігли нашу ідентичність як європейців. Наслідки завоювання імператорською Росією причорноморських земель серед істориків оцінюються неоднозначно. Цілком очевидно, що українські козаки билися не за імперію. Для них Україна була батьківщиною, а російські солдати – бойовими товаришами. Інша справа – велика політика, де інтереси народу і влади – різні речі. Олександр Виноградов, Юрій Рух, телекомпанія «Круг». Наш випуск новин добіг кінця. Далі інформація синоптиків про погоду. Я вам бажаю тільки хороших новин. До зустрічі. За прогнозом гідрометцентру Чорного та Азовського морів, 1 жовтня в Одесі мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний 9-14 метрів за секунду. Температура вночі 15-17 тепла, в день 21-23 вище нуля.